Мало того, що діряві дороги, та ще й нема тротуару. А узбіччя так заросли чагарниками, що доводиться їх обходити проїжджою частиною. І цією ділянкою автошляху щодня ходять діти до школи. А це понад кілометр. Якось, до прикладу, четверо дітлахів однієї з родин села Драчино. Я хочу піском кожен день у школу. З цією дорогою. Ми ходимо попри дорогу. Незручно ходити, подати все заросло. Жителі села, особливо батьки дітей, обурені, адже щодня, відправляючи дітей до школи, переживають, аби нічого з ними не трапилося. Ці шурхащі кругом, що заростали вже на дорозі почти, діти ходять у школу, малі, початкова школа першого ступеня. Тепер наступає вечір, дуже скоро, рано, темно, машини їздять. Як можуть діти самі так ходити до школи? Ну, є такі, що батьки їх ведуть, а в основному йдуть пішки. До школи десь рівно кілометр. Літом не можна ходити, бо вилізають з цього зарослів, щось повилазить, діти йдуть. Взимку не можна ходити, бо слизько. Дітей постійно мусить когось супроводжувати в школу. Самі вони рідко коли виходять, а особливо взимку. Не можна їх пускати самих. Одна дитина інвалід, і теж я з коляску не можу пройти цією дорогою, мушу йти серед дороги, ями обходжувати. Я не можу з коляскою навіть їхати з ним, пройти на прогулянку в село або на стадіон. Люди кажуть, зверталися до місцевої влади, аби допомогли вирішити цю проблему. Звертали, але нема коштів. Нема техніки, нема коштів. Село Драчино відноситься до Свалявської міської ради, тож питання, чому принаймні не розчистять узбіччя цієї ділянки дороги, адресуємо чиновникам. Дорога не наша. А чия? Райду. То райду дорога. Секретар Свалявської РДА направила до відділу інфраструктури, будівництва та комунального господарства. Кілька разів дзвонили – безрезультатно. Головне, аби поки чиновники з'ясовують, хто повинен розчистити узбіччя, не трапилося лиха, адже діти і далі продовжують ходити до школи небезпечною ділянкою.